Не схотіли святкувати онлайн і втрапили в халепу. На гірськолижному курорті Славське на Львівщині через перебої у подачі електроенергії 74 людини застрягли на підйомнику. Серед них 13 дітей і 3 вагітні жінки. Рятувальна операція тривала понад 2 години, та погода була сприятлива, плюс 1, тож більшість людей не встигли замерзнути. Навіть із позитивним настроєм спустилися. Сидимо на підйомнику Славському. Я з пузіком, ніс в мене червоний. Зараз мені смішно і весело, тому що вже нарешті прийшли рятувальники МЧСники. Не переживайся, все буде добре. Сильно не бійтесь, все, ви поїхали на низ. Як відчуття? Нормально. Нормально? Дуже коротко. Так як сьогодні на 1 січня, то дуже коротко.